Український дрон знищив російського мавіка звичайною палицею. Відео виклали в мережі. На опублікованих кадрах видно, як український дрон із причепною до нього звичайною дерев'яною палицею нападає із засідки на російський ВПЛА. Аби знищити ворожий безпілотник, виявилося достатньо просто встромити цю палицю йому в один із гвинтів. В результаті російський ВПЛА впав.